Свята неділенька на дворі, 8 ранку, всі побожні галичани йдуть до церкви, а я на офісі буду показувати вам багато-багато кросівок і не тільки. Вчора ввечері до мене прийшла ідея відновити стару рубрику, яка колись вже була на старому каналі Лішоп, рубрика розпаковок. Я зробив опитування в Телеграмі, люди написали, що їм таке буде цікаво. Ось так, до речі, виглядає наш офіс, він не супер великий, як казала одна клієнтка, метр на метр, нема де розвернутися. Але весь товар, який ви бачите у нас на сайті Лішоп, Шоп-стор, він дислокується ось тут, тут, тут і тут. Чесно, дуже хочемо відкрити повноцінний офлайн-магазин, це моя така маленька мрія, але хочеться, щоб це було щось цікаве, щось прикольне, не такий колгосп-стайл. І скажу по секрету, певні дії в цьому напрямку вже йдуть, тому якщо вам цікаво, я буду це теж відзнімати, показувати, як, що і до чого. Зробив я таку імпровізовану студейку, і перед тим, як почати, хочу сказати, що ціни на конкретні пари я озвучувати не буду, це тільки будуть якісь загальні цифри, тому що кожна пара в кожному розмірі в окремий період часу коштує по-різному. О, тому, типу, в цьому суті немає. Якщо вас щось конкретне зацікавило, ви пишете нам в Телеграм або в Інстаграм, і ми прораховуємо, ну або самі, типу, якщо знаєте площадки, заходите, шукаєте і замовляєте. Розпочнемо з двох, напевно, відкритих боксів, які я бачу. Перша пара — це класичні форси міди. Приїхали з Гоуту. Про саму модельку, в принципі, не знаю, чи варто щось розказувати. Це є звичайні, класичні форси міди. Розкажу, напевне, більше за коробку, тому що, як бачите, вона йде без кришки. І тут ще одна пара, це Nike Air Max XC. Ось такі приїхали з eBay, є бірка, перевірка оригінальності. От, здебільшого це відбувається тому, що їх купляють в стокових магазинах, а в стокових магазинах, відповідно, зривають коробки. Це щоб запобігати і ресейлу. Ну і, напевне, більш важливіша причина, більш правдивіша, це те, що коли ви приходите в стоковий магазин, то кросівки там просто стоять ось так на поличках, і люди ж кожного разу, щоб не відкривати коробку і не дивитися на самі кроси, зручніше їх проглядати ось так. Інколи продавці чи магазини вказують, та, що коробка йде без ось цього верхнього ліда. Інколи не вказують. Ну, здебільшого, там, нашим клієнтам чи людям пофіг на коробки. От, єдиний варіант, це якщо беруть на подарунок, то, понятне діло, дарувати кросівки без кришки, ну, така собі штука. Але, знову ж таки, звернути вашу увагу, що кросівки при цьому можуть коштувати набагато дешевше. Тобто, умовно, ця пара там обійшлася клієнту $120, якщо б він захотів пару з кришкою, та, то така пара вже би коштувала там $180. Чи варто переплачувати за кришку в коробці? Ну, я думаю, точно ні. Пігнали далі, і ось тут у нас в ZIP пакеті дуже крута річ. Це є курточка від бренду CP Company. По суті, це такий софтшел в пісочному колорвей з кишенькою ось тут зліва. Але основна особливість цієї куртки – це ось така маска, яка не знімається і, ну, вона розсувається, але розсувається разом з курткою. Нова куртка така коштувала, ну, таких солідних грошей, але клієнт сам знайшов її на eBay, і ми просто допомогли йому її привезти. В загальному цікава річ, наскільки вона буде практична в повсякденному використанні, якраз за рахунок цієї маски. Ну, я думаю, це вже клієнт нам повідомить за місяць-два, коли цю куртку трохи потаскає. New Balance 610, і бачу тут не одна пара з таким самим артикулом. Так, це є повністю чорні і клієнтські замовлення, і пари якісь будуть навіть в наявності, тому переходьте на сайт. Мені дуже подобається їхній силует, і особисто для мене, якщо брати новинки, то це одні з фаворитів, напевне. Це ті кроси, які би я особисто вам рекомендував купити собі на весну, навіть на літо. Тут прикольна сітка. Понятне діло, що там не буде супернога вентилювати, але в мене є НБшки з схожою сіткою, і, в принципі, мене влаштовує. Хто не бачив відос, то так скажу, для загального розвитку, вони є в двох дизайнах. Це такий більш класичніший дизайн. На рахунок цих кросів саме в чорному кольорі я трохи переживав, тому що коли йде поєднання сітки і а-ля щось по типу шкіри, чи там шкірозамінника, називаємо це так, то кроси іноді виглядають, ну, такий дешевий Китай. Ці ж фулблеки виглядають дуже достойно, насправді. І я собі так думаю, це за рахунок комбінації матеріалів, та? Ну, тобто, що в кросівках присутня різна структура. Сітка, шкіра, тут трішечки текстилю, енка, всюди різна текстура, і воно виглядає класно. Чесно, я собі так думаю, які ще кросівки, от повністю чорні, виглядають круто. Ну, напевне, тільки Asics, більше я щось навіть і не можу пригадати. Я думаю, ті з вас, хто трохи цікавиться снікер-культурою, вже по боковій кришці і по ось цьому логотипчику знає, яка пара всередині. Пара
дуже крута. Не моє, я би таке не носив. Напевне, для більш молодого покоління, знаєте, які люблять, як це таке слово, флексити, які люблять флексити. Але огляд цієї шпари, правда, в червоному кольорі був на цьому ж ютуб-каналі, тому кому цікаво, можете зайти глянути. Показую вам їх. Приїхали вони з Гоуту, сині метелики на кришці. І ось так виглядає сама пара. Значить, це і Nike Air Tailwind 5 в колабі з Скептою. Яскравий такий синій верх з термополіуретановими вставками, які якраз нагадують крила метелика. А задня частина, бокова, ось тут язичок, зроблені з такого хамелеонового рефлектива. Не скажу, що пар виконана там супер якісно, десь присутні якісь сліди клею. От. Ну і єдиний величезний мінус їхній – це ціна. Коштують вони зараз орієнтовно від $250. За що я насправді люблю наших клієнтів, це те, що вони інколи самі там кидають нам якісь такі варіанти кросів, що ні я там, ні дівчата навіть таких не бачили. Оце, напевно, якраз той варіант. Це є данки. Чорт його знає, часто які це данки. Я вам просто їх покажу. Виглядають офігенно. Я не знаю, до чого вони приурочені, але пара виглядає супер класно. Знову ж таки, це не мій стиль, типу, я би таке не носив, але комбінація матеріалів, от сітка і цей такий товстий текстиль, ну, типу, мені якісь там Майя і Бразилія по кольорах і по цих іерогліфах згадується, або, не знаю, якісь африканські племена, але виглядають ефектно і, блін, на вулиці по-любому на них будуть звертати увагу, до речі, пригнані з StockX-у. Знову коробочка від NB і на цей раз моделька 2002R. Не знаю, чесно, чи на момент виходу цього відео вже вийшов огляд моїх 2002R чи ще ні, але обов'язково зайдіть, перегляньте. Це, наскільки пам'ятаю, пара, яку я замовляв своєму товаришу у такому чорному кольорі, сіточні, що важливо, типу, тому що, як на мене, варіант сіткою найуніверсальніший. Ці, до речі, вони не в чорному кольорі, а це такий а-ля графіт і типу шкіра, типу нубук. Ну, є, звичайно, такі невеличкі чорні вставки, виглядають класно. Товариство, це класичний силует, це моє, оце вже мій стиль, типу, кому подобається теж а-ля класичні стилі або от НБшечки такі всякі, то я дуже рекомендую модельку 2002R, навіть без огляду. Але там є свої моменти, тому огляд теж можете зайти глянути. До речі, одну пару НБшок я забрав вже додому і телепортація. Ось ця пара Stone Island. Ну, я думаю, багато хто з вас здогадався, що це є колаб Stone Island з брендом New Balance. І моделька 574-х New Balance. Забрати їх спеціально, щоб зробити повноцінний огляд цієї пари. Мені цей силует не до вподоби, ну не до вподоби, напевно, конкретно через оцей патч, який приліпили зверху. Ну, але тим не менше 15 тисяч гривень орієнтовно зараз ось такі вартують. І що би я собі там не придумував, подобається, не подобається, пара вже війшла в історію. От, я думаю, такий огляд буде багатьом цікавий. І тепер чесно скажу, що більшість пар, які приходять в адідасовських коробках, це все є кеди. Різноманітні моделі кедів, так як я вже сказав, мода на них повертається. І як добре, що я колись їх не продав, а все-таки зберіг. Перша пара – це ось такі специ, одні з найпопулярніших зараз на кордурі. Ну, ви бачите бірочку ось тут. Кордура не Gore-Tex, як хтось може подумати. Кордура – це такий цупкий матеріал, який колись там використовували, можливо, зараз використовують теж десь в армійській справі, пошиття одягу і тому подібне. Він довго буде служити і якісь такі зацепи йому не страшні. Можливо, цей матеріал виглядає як така цупка сітка або тканина, але повірте, це не так, вони не вентилюють. Ну і це кеди. Вони тверді, хоча тут всередині додали ортолатівську устілку, плюс додали ще такий невеличкий шар піни. Ну, типу, воно буде трішки пом'якшувати, але відчуття такого, як виходити в курсівках, точно не буде. Хе-хе-хей, товариство! Найпопулярніші, найхайповіші Adidas самби у білому кольорі. В чоловічих розмірах коштують ще адекватних грошей, хоча, типу, теж розпродаються моментально. Типу, я зайшов був на офіційний
традиційний адік. Вони появилися в всіх розмірах. Я дивлюся, за годину там щось більше 1000 продаж. Маленькі розміри там взагалі лічені хвилини, типу, тому що на реселі вони там коштують 150-200 доларів. От, тому що одна популярна особистість їх наділа, і зараз всі їх хочуть. Ну, а от чоловічі, в принципі, можна брати. Це є звичайні OG-шні шкіряні самби з нормальною шкірою. Не скажу, типу, що там в моделі веган там ви щось сильно капець як програєте, от, ну, але все одно, типу, щось натуральне, ніби як-то краще і має прослужити довше. Точно не беріть вело, особливо дівчата, та? Тому що зараз там пропонують вело, вони коштують дешевше, ну, але ви бачили, що в них підошві, тут такі дирки, типу. Хіба якщо потім заліпити це пластиліном, то тоді, будь ласка, взувайте. Цю пару дівчата спакували вже, ну, але я мушу вам показати. Знову моделька 2002R. Теж на сітці, але цього разу у сірому колорвеї із замшею. В загальному ще добавлю, що всі 2002R, які ми отримували, вони всі йдуть ніби з преміальних матеріалів. Хоча вони не made in USA, але якість відносно там інших НБшок в них ну просто топова. Ще одні гандболи спеціали теж на кордурі, але цього разу повністю чорні. Чорна кордура, ну і відповідно чорна замша. Незвичайний бокс, чесно, теж бачу такий бокс вперше. Перша база форсівська, але модель з приставкою преміум. Бачите, навіть додатковий такий папір з брендингом додали. І ось самі форсики. Чорно-білі. До речі, типу, не просто їх перемалювали. Один в чорний, другий в білий. Тут використані дві різні шкіри. І якщо от придивитися, то, я думаю, ви можете побачити шви. Ну, єдине, що зроблене не з двох частин, це підошва. Та, все-таки в передній частині вона перемальована, як бачите, знизу повністю чорна. Це, напевне, той випадок, коли приставка преміум все-таки означає, що це преміум. Це видно і по шнурках, і по усій металічній вставці, і металічні люверси ось тут зверху, і самий язичок шкіряний, і всередині. Не знаю, чесно, скільки ця пара обійшлася. Ну, ви бачите бірочку StockX, типу, я тут добавлю скрін, ви бачите їхню ціну. Але якщо вони не супер дорого коштують, і ви хотіли би собі якісь незвичайні форси, то ну, ці я би рекомендував. Подивіться, яка коробкенція для великих хлопців. Тут у нас товариство 48,5 розмір. Всі кросівки, які мають трохи відношення до перероблених матеріалів, всі йдуть ось такими боксами. І по цьому надпису, в принципі, це можете зрозуміти. Ну, а всередині тераскейпи привезені, як бачите, з eBay. Ось така бірочка eBay, яка свідчить про те, що пару перевірили на оригінальність і на відсутність браку. Це є 97 Макси. Ну, я думаю, людині з 48,5 в них буде комфорту. Просто я не любитель взагалі балону, і, наприклад, мені дуже подобається силует 97-х Максів, але коли їх взуваю, то ніякої м'якості за рахунок балону я не відчуваю. Можливо, просто те, що я важу не так багато, от, і, типу, треба трішки більше важити. Єдине, що я точно зрозумів, це те, що балон точно не моє. Саме в цій моделі йде прорезинений носок, зверху текстиль, ну, і зверну увагу, що з зовнішньої частини, от в цьому місці, і з внутрішньої частини, теж в ідентичному місці, йде сітка, яка прям просвічується. Тому вентиляція, ну, умовна вентиляція в цьому місці буде відбуватися. Ну, це, напевне, треба звернути увагу тим людям, які хотіли би прикупити собі такі кроси на зиму. Майте на увазі, що тут сітка і... Ну, в загальному на зиму не рекомендується брати балон. Хоча багато людей носить і, типу, все окей, але є багато також негативних відгуків, що балон від морозу десь від, ну, можливо, в снігу ви десь просто можете не побачити якийсь там камінь, цвік чи ще щось, і можете цей балон ушатати. Це є моделька ASICS Galventure 6. Я їх рекомендував у відосі топ-10 бюджетних кросівок до 3000 гривень, але цей колорвей просто на сейлі був, але не затримався, та? Ну, бо тому що світлий колорвей, крута ціна, типу, і люди їх швидко розібрали. Цю пару, до речі, купила працівниця нашого магазину. Гарна, легенька, світленька моделька, якраз на літо. Не знаю, чесно, чи такі вже доступні, ну, мається на увазі за якийсь там низький прайс, але будьте підписані на Instagram, типу, якщо десь появляються якісь цікаві варіанти, типу, за хорошими цінами, ми все постимо в Інсту. А це Puma Plexus кросівки, які були в топ
топ-30 кросівок на весну. І насправді Puma, ну це я навіть зрозумію по коробці, позиціонує цю модельку як преміальну. Тобто тут коробка а-ля якась така карбонова з такою перфорацією. Відкриваючи завжди кросівки від Puma, я розумію, що паперу вони ніколи не жаліють. На свої кроси, типу, це не можна сказати для прикладу про NB. Деякі бюджетні варіанти NB, що приходять, ну в такому папері, вибачте, що вони навіть підтертися не можна. Ось так вони виглядають. Верх виконаний повністю з замші, присутні такі контрастні зелені шнурки, які всередину не потрапляють. Ну, типу, вони присутні всередині, звичайно, тому що тут йде як шов, так? Але, типу, вони запхані під підклад, типу, і ви їх не відчуваєте. Мені, чесно, ось цей силует нагадує якийсь, я не знаю, гоночний автомобіль, типу, чи щось якогось такого плану. Але скажу, що вони такі досить, ну, нелегенькі, так? Хоча тут всередині піна, але піна така, ну, резинової структури, якщо так можна сказати. Та, вона прогинається, все окей, типу, але все одно на дотик не є щось таке аж дуже м'ягеньке. До речі, який я не бачив на фотках, це те, що ось ця вся сіра замша, це є каркас, а всередині, та, товариство, всередині йде такий тоненький носок, зовні такої вафельної структури, ось цей язичок, який ви бачите, це по суті йде, ну, типу, частина носка. Цікаве, звичайно, таке рішення, зрозуміло, що це не є літні кросівки, тому що тут каркас, ну там він не є супергрубий, але як-не-як це суцільна замша. Мінусів це, напевно, все-таки ця вага. Хоча це 43-й розмір, ті ж самі, для прикладу, Puma Sandero важили теж немало. Ну, знову ж таки, попрошу за певний час клієнта написати якийсь невеличкий відгук, тому що, ну, візуально вони, погодьтеся, дуже круті. Ну, от бачите, іноді таке трапляється, коли коробки страждають під час доставки, і це не, можливо, навіть і не під час доставки в Україну, а просто під час доставки десь там по Європі, не пам'ятаю просто, звідки ми їх замовляли, там по Європі, для прикладу, чи в Штатах. В Штатах це взагалі окремий вид мистецтва, особливо, коли замовляєш, наприклад, за Adidas, ну прям там дуже часто коробки приїжджають розвалені в хламіну просто. А тут ще одна класична моделька від Nike, яку я рекомендував і досі топ-30 кросівок. Бачите, люди прислухаються. Це є класичні біленькі кортези, як бачите, з синенькою полосочкою в мідсолі і з чорним свушем. Як я вже неодноразово говорив, Nike там останні декілька років прибрали кортези, знову ж таки, щоб популяризувати цю модельку. От, ну, для прикладу, Forest Gump в нас останній раз замовляли щось в районі за $200. От, ці ж обійшлися набагато дешевше, це просто пара цього року, реліз цього року. Я думаю, що Nike потрошки буде повертати кортези. Там минулого року були там якісь всякі цікаві колаби, ну, але люди як-не-як хочуть клас. По якості, ну, принаймні, візуально ніяких там моментів не видно. Шкіра плюс-мінус базова, така, як йде там в форсах і інших моделях. Ну, і такий чорний текстурований свуш. А це вже клієнточки магазину Лішоп, тому що маленький розмір, або я можу обідати зараз якогось хлопця. Блін, в мене теж 7-7,5, тому, типу, я теж можу носити жіноче взуття. Знову 2002R, ну, як ви зрозуміли, типу, багато їх замовляють, ну, тому що пара класна. Теж сіточний варіант, світлень, весна, літо. І два види спилка замші. Знову ж таки, якщо не бачили наше відео, з чого роблять кросівки, тут підказочка буде, зайдіть, обов'язково гляньте. Перше, це така мохната, як я її називаю. Її тут небагато. Ну і основа, як я її називаю, це така замша-наждачка. Саломончики XT4. І досі найпопулярніший силует XT4, XT6. Дуже різні кольори, але, ну, в більшості реально кольори виглядають максимально круто. От, я впевнений, що ще цього року, наступного року ці кроси будуть актуальні, можливо, навіть і більше. Коштують немало, що XT4, що XT6, але ми ж стараємось шукати десь їх на сейлах, виставляти в інсту, тому підписуйтесь на інсту. Ну, а повний огляд цієї пари є ось тут на каналі, тому кого зацікавила моделька, переходьте, дивіться. Сіренька коробочка від Nike і вічна класика. Вічна класика. Біленькі форси, які, до речі, ми брали на StockX. Ви представляєте, дійшов вже той момент, коли біленькі форси не так просто купити. І приходиться їх замовляти на ресейл-площадках. Ось так. NB-шна коробочка, новітній дизайн. Ну і в таких коробочках, я думаю, ви знаєте, йдуть кросівочки Made in USA. Тут у нас моделька 990-х точно. 990-х V6. Та, ось у новому силуеті. Комусь подобається,
комусь не подобається. Є люди, які хочуть пробувати щось нове. Мені особисто подобається цей дизайн. Та, можливо, він став більш спортивнішим, як багато хто зазначає. Але мене вони пруть. Я собі обов'язково візьму пару 990 V6. Не просто, типу, щоб зняти огляд там, а реально, щоб носити. Плюс скажу, що дуже часто таке трапляється, коли виходить щось нове в новому дизайні, люди спочатку по стандарту фукають, бекають, типу, а тоді проходить там трішки часу, і всі такі, нічого таке, да, мені подобається вже. Так, для прикладу, свій час там був з V4, з V5, тому я думаю, з цими теж буде така історія. Знову ж таки, що стосується 990-х, різних версій, і 993-х, це для мене найзручніше і найкрутіше взуття. Типу, я 90% часу ношу суто бренд NB, і здебільшого це якраз от 993 або 990 різних версій. Ще один такий здоровецький бокс від New Balance, тому що це є 46-й розмір, перепрошую. Всередині 574-ті New Balance. Теж такий весняно-літній варіант, і бачите, ось ця бірочка, це таке, як моделька Terrascape, я вам показував, та, яка на N% кросівки зроблені з перероблених матеріалів. В NB це ось така бірочка, тобто це означає, що ці 574-ті теж зроблені з перероблених матеріалів. Але на відміну від найківських, для прикладу, цих Terrascape'ів, які я вам сьогодні показував, тут немає оцих всіх цяточок перероблених матеріалів, бо багатьох людей ці цяточки харять, і вони просто ці кроси через це і не купують. Як бачите, тут класика, і насправді прибрати ось цю бірочку, ну, ви б, напевне, теж подумали, що це база. Є зараз в мене трохи питань до 574-ї версії класичних, там, сірих, чорних, про ці нічого не можу сказати, а за ті час від часу поступають негативні відгуки, якість їхня трохи впала. Ну, але з другої сторони, варто розуміти, що це не Made in USA, тобто ви платите за кроси там $80-100, а не $180-200, тому зрозуміло, що виконання і матеріали там будуть не ті. Ще одні кросички від Asics і, до речі, це ідентична пара, яку я вам вже показував, але цього разу в розмірі 49-му, товариство, 49-й розмір, 14 US, 31 сантиметр. Ось, для прикладу, 37,5 і 49-й розмір. Можна зробити такий сімейний аутфіт. Ну, в нашої Каті просто є хлопець, тому хлопчина 49-м розміром, хоча, можливо, в нього теж хтось є. Як бачите, унісекс пара, яка йде там з 36-го, я думаю, можливо, по 50 якийсь там розмір. От. А цю пару, до речі, теж від Asics, я пам'ятаю, тому що я сам їх замовляв. Це є Asics UB3S Gель Nimbus 9. Так, тобто не звичайні Gель Nimbus'и, а новітня історія Nimbus'ів. Отже, Nimbus'и 9 зараз на рівні з Kayano 14-ми, це, напевне, найпопулярніші два силуети, які, ну, на сейл, якщо попадають, то це дуже важко їх зловити, здебільшого full price. Якщо вам подобається щось більш нейтральне, то таке є, от, але, як на мене, і ці виглядають круто, виглядають ефектно. Круті ці дві модельки, і найпопулярніші станом на зараз, якщо брати до уваги сіточні варіанти на сезон весна-літо, от, коштують недешево, але, як на мене, однозначно варті своїх грошей. Основна переплата, скоріш за все, йде якраз за присутність гелевих вставок в підошві. Знову ж таки, не знаю, скільки коштує виробництво цього гелю, але все, що на гелі, коштує дорого. І чим більше того гелю, тим дорожча ціна. Тут знову соломончики, на цей раз XT6, напевно, в одному з найпопулярніших колорвеїв базових, це є чорний. Дуже рідко вони попадаються десь на сейлі. Є в нас декілька клієнтів, які чекають, поки вони десь появляться на сейлах, ну, бо тому що зараз там за них прийдеться заплатити 1007-8 орієнтовно. От. І десь, якщо вони появляються на сейлі, в цьому білому або такому сафарі колорвеях, ну, це просто моментальний солдаут. Ну, і здебільшого на сейл попадають не прямо аж такі ходові розміри. Повне відео ось цих кросів, прям XT6 моделі, хоча різниця з XT4 там невелика, є на каналі Лішоп, нагадую вам. Ще дві адіковські коробки і дві пари сам. У чорному і у білому колорвеї 25,5 см одна і друга пара. Ці пари приїхали у наявність. Ще один NB-шний бокс і знову 2002R, але цього разу великий у 12-му розмірі, американському. І
Так, такі в нас вже сьогодні були. Це сіренькі, на сітці, на замші. От, чимось, до речі, у цьому колорвеї, ну це щось я зараз так зрозумів, вони прям дуже нагадують В4, можливо, навіть не В4, а 993, та? Тому що N-ка тут йде така, зменшена. В В4, В5 N-ка набагато більша. Саме розміщення сіточних областей, ну, дуже вони прям нагадують модельку 993. Це є фліска, ось така, ну, в пакеті я її не буду відкривати, просто прикріплю фото, ви на неї подивитеся, виглядає супер круто. Коштує недешево, але знову ж таки варто розуміти, що це не зіп худі, це йде варіант такої повноцінної куртки. Зрозуміло, що ви її не поносите в дощ, але для прикладу, якщо купити якусь вітрівку, та, яка не буде пропускати вологу, навіть Arc'teryx Beta Jacket за 400 баксів, та, то ви можете оце вдівати як підклад і просто зверху мати вітрівку. Тут, до речі, розмір 2XL, це не такого великого дядьку. Я думаю, для мене шпіндюка малого це би було як якесь покривало. Трошки класичних худачків від бренду Dickies приїхало, повністю чорні, всередині йдуть на такому тонкому флісі, та вони не йдуть прям супер теплі. З деталей це тільки невеличкий логотип ось тут на самій кишені цій кінгурушці і все. Є тут ще варіанти таких самих zip худі. В нас якось в один день замовили два таких худака, типу я вирішив замовити їх в наявність, тому що, ну це база, як не як, чорні худаки або чорні zip худі потрібні завжди. Ну, а Dickies, якщо порівнювати там з Carhartt, там Stussy, ще там інші бренди, вони йдуть набагато дешевші. Gap, чесно, я не хочу завозити. Як на мене, краще взяти от щось таке більш класичніше, а не оці величезні логотипи. Як ви зрозуміли, Arc'teryx Jacket за 400 баксів я не просто так згадав. А ось ця, напевно, найхайповіша річ зараз, якщо говорити про бренд Arc'teryx і про верхній одяг. Ось такі вітрівки, мембранки на Гортексі з логотипом Arc'teryx обов'язково. Ну, а-ля Gorp-Core Style. Знову ж таки, атоми, для прикладу, там лайти, АР-ки можна знайти десь там на секунді, перекупити і тому подібне. А що стосується Gore-Tex курток, то здебільшого, якщо купувати Blue-куртку, то Gore-Tex мембрана там йде вбита. Куртку за 18 тисяч не кожен може собі дозволити, але скажу там по своєму арку, по своїй куртці, воно того вартує. Якщо поділити вартість цієї куртки на кількість років, скільки ви будете її юзати і в повсякденній носці, і десь на якісь вилазки, там, ну не знаєте просто наскільки ви активний, то її вартість повністю окупиться. А тут трішки поповнення бренду Stussy, це є чорні і білі футболки, і я так думаю, є ще десь тут лонгсліви, наскільки я пам'ятаю, я їх замовляв. Базові речі, ніколи вони не попадають на сейли, типу є десь, звичайно, Stussy сейли, але таких речей там точно не буде, тому тільки full price. Це є база з маленьким логотипом спереді і з великим логотипом ззаді. Ну і ще одна хайпова річ, яку я впевнений, багато хто захоче прикупити, це є класична кепка від бренду Arc'teryx з нейлоновим таким легеньким верхом. Великий плюс саме кепки цієї моделі, це є Small Beard Cap, що зсередини, ось тут, в районі чола, немає такої твердої вставки. Знаєте, коли ви надіваєте, і ваше чоло практично не рухається. Тут все окей, я навіть поверх пов'язки її надіну. Ага, надіну. Не надіну. Дуже крута кепка, у мене просто теж є така, теж нейлону. Ну, практично вона ідентична, просто немає ось цього логотипу спереді, він присутній такий нейтральний, який ледь замітно з боку. У неї адекватна, нормальна глибина, ну, принаймні, там, на мою стандартну голову вона сідає прикольно. Матеріал цей верху, він, ну, не скажу, що він прям повністю не промокає, але якщо там я йду і щось моросить, там, чи сніг, чи дощ, то зверху на ньому залишаються такі крапельки, тобто вона не намокне. Так, товариство, нібито як все. Таке от получилося перше пробне відео. Не знаю, типу, наскільки часу воно буде. Якщо вам зайшов такий формат, то ви, будь ласка, залишайте коментарі, ставте лайки, типу, дайте якийсь зворотній зв'язок, та? Напишіть, що було не так, можливо, щось поміняти, щось додати. З вами був Макс, канал Лішоп, далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним Силам!